Наступна зима буде першою, яку Україна пройде винятково за рахунок власного газу. Імпортне паливо державним коштом не купуватимуть. Про це заявив голова правління групи компанії «Нафтогаз України» Олексій Чернишов під час конференції «Енергія бізнесу». За словами Чернишова, зараз у підземних газосховищах вже закачали понад 15 мільярдів кубів газу, і цього цілком достатньо для того, щоб пережити холодну пору року. Які виклики стоять перед енергетичним ринком України і чого слід очікувати цієї зими, кореспондент ТСН Дмитро Фурдак дослідив. Керівники державних компаній, учасники енергетичного ринку та урядовці зібралися обговорити, як Україна готується до прийдешньої зими та ймовірних атак росіян. Сильні сторони України перераховує прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Це, зокрема, значно сильніша система протиповітряної оборони, відремонтовані після минулих атак потужності і сильна підтримка іноземних партнерів. Але розслаблятися рано, адже передбачити поведінку Росії складно, та й зима може бути холоднішою, ніж торік. Утім, в оселях українців буде тепло, запевняють учасники конференції. Хочу подякувати компанії НАК «Нафтогаз», подякувати всім компаніям приватним, які збільшують видобуток газу. 157 тисяч метрів пройдено за перше півріччя, пробурено новітніх скважин. Ми збільшуємо наш видобуток. Вперше пройдемо зиму за рахунок нашого власного українського видобутку. Ми сьогодні наближаємось до початку опалювального сезону. Не очікуємо, що він буде легкий. Готуємось до цього відповідально. Це стосується і захисту інфраструктури, і це безумовно стосується накопичення всіх видів енергії. Голова компанії «Укренерго» Володимир Кудрицький зазначив, якщо рік тому росіяни робили ставку на ракети, то тепер масово шлють на Україну дрони. Це завдає нашій країні більше шкоди, адже безпілотники точніші і їх складніше збити. Протиповітряна оборона – це найважливіший елемент стійкості нашої енергосистеми, безумовно. Ми можемо відновлювати безкінечно енергооб'єкти, ми можемо їх укріплювати інженерним шляхом, але тільки надійна, щільна система протиповітряної оборони дасть реальну можливість більш-менш там безпроблемно проходити зиму. А от після завершення воєнного стану Україна має запровадити ринок енергії, коментує голова правління групи компанії «Нафтогаз» Олексій Чернишов. Впевнений, що після перемоги Україна має запровадити реформу ринку енергії, запровадити ринкові механізми, вже відмовитися від регулювання, щоб позбавитися такого радянської історії в цьому відношенні і розвиватися як сучасна європейська держава. Запровадження ринкових механізмів в енергетиці призведе до конкуренції, а вона, своєю чергою, до підвищення якості послуг, впевнений керівник «Нафтогазу». Ця державна компанія, яка є одним з найбільших платників податків в Україні, готова до змагань на ринку, заявляє Чернишов. Якщо державна компанія – це частина ринку, якого ми прагнемо, це є наше майбутнє.